А ми продовжуємо тему працевлаштування переселенців у Дніпрі. Про те, як людям, що втекли від війни, знайти роботу, які вакансії користуються попитом і скільки вже людей взялися за справу. Про це поговоримо з начальницею інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради Тетяною Янушкевич. Вітаю вас, Тетяно. Вітаю. Тож розкажіть нашим глядачам, скільки за цей час переселенців подали заявки на пошук роботу, хто вони та звідки і яка, власне, вікова категорія? Справа вся в тому, що особливо до інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради надійшло близько 600 заповнених анкет щодо працевлаштування. По-друге, з врахуванням того, що потрібно було прискорити зустріч потенційного працівника і роботодавця, був створений інспекцією з питань праці та зайнятості населення телеграм-канал. На теперішній час в цьому телеграм-каналі зареєстровано близько 6400 осіб, які знаходяться в активному пошуку роботи. Приблизно на теперішній час з урахуванням тих осіб, які потрапили у цих всіх шляхах, про які мова вела, десь близько 3-4 тисяч осіб зверталися для того, щоб отримати роботу. Переважно це жінки, оскільки відносно чоловіків є питання щодо постановки на військовий облік, по-друге, в них є якась зайнятість, а переселенці, які звертаються найчастіше, це жінки. Якщо в процентовому відношенні, в відсотковому відношенні казати, то десь проценти в 30 на 70. Які вакансії користуються попитом, а які не є затребуваними? Десь процентів до 70 відсотків – це особи, які шукають тимчасову роботу. Що до цього відноситься? Або це рознесення відповідної рекламної продукції. Перше. По-друге, пакувальники, розвантажувачі і також особи, які фасують відповідний товар. Більш всього вакансії, які пропонують роботодавці, вони стосуються робочих спеціальностей. Навіть якщо відкрити цей телеграм-канал, все, що пов'язане з електрикою, якщо так можна сказати, дуже багато вакансій. По-друге, все, що стосується зварювальників, електрогазозварювальників, таке інше. Також багато пропозицій цих вакансій, саме робітничих таких. Що шукають люди? Безпосередньо ті, які втратили роботу. Роботу адміністратора, вони шукають роботу роботу продавця. Це також те, що люди хочуть знайти. Як ви співпрацюєте з переселенцями, які шукають роботу? Співпрацюємо наступним чином. На сторінці Фейсбуці інспекції з питань праці та зайнятості населення розміщені анкети для переселенців та осіб, які шукають роботу. Вони заповнюють і ми надсилаємо це до бази даних безпосередньо роботодавцям, які співпрацюють з інспекцією питань праці, і вони вже визначають, хто з тих осіб, які подав анкету, підходить їм найбільше, а в послідовому залучають до співбесіди та визначаються щодо умов праці. Під час війни залишилося без роботи і деякі дніпряни. Як альтернативу заробітку місто пропонує громадські роботи. Розкажіть, будь ласка, про них, що це таке і які саме роботи? Дійсно. Наше місто за рахунок місцевого бюджету 100% фінансує, тобто оплачує здійснення і виконання цих громадських робіт особами, які знаходяться на обліку у центрі зайнятості, а також мають статус безробітного. Це найпростіше – прибирання в парки, це копіювання документів, це робота кур'єром, рознесення відповідної інформації у базах даних. Найпростіше. Виконуючи ці громадські роботи, людина отримує, по-перше, пособлення по безробітці, і, по-друге, вона отримує в розмірі мінімальної заробітної плати, якщо вона працювала місяць, виконуючи ці громадські роботи. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, куди звертатися людині, яка шукає роботу, і, власне, з ким комунікувати? По-перше, я пропоную звертатися до нашої сторінки Facebook, на якій розміщені анкети, заповнювати більш подробно про свій досвід, про свою освіту, відповідні відомості вносити. По-друге, є телеграм-канал, створений інспекцією з питань праці та зайнятості населення, який називається «Зайнятість Дніпро». І там щодня ми викладуємо вакансії. Зразу хочу сказати про те, що ці вакансії майже відразу розбираються. Дякую вам за інформацію, те, що завітали до студії відкритого.
Я нагадую, гостею у студії «Новини на відкритому» була начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради Тетяна Янушкевич. Говорили про вимушених переселенців у Дніпрі та їхнє працевлаштування.